Добрий вечір. В ефірі новини. Підбиваємо перші підсумки понеділка. Я Ольга Бондарчук. Троє бійців загинули внаслідок нещасного випадку в одній із військових частин на Донеччині. За попередню інформацію, причина – необережне поводження з пічним обладнанням. Усі обставини з'ясовує військова служба правопорядку Міноборони. І ще один військовий був поранений в бою під Авдіївкою. Загалом за добу 26 прицільних ворожих обстрілів. Загострилася ситуація на Луганському напрямку. Поблизу Причепилівка бойовики били з потужної артилерії. На опорні пункти армійців прилетіло 20 152-міліметрових снарядів, БМП, гранатомети і міномети заборонених калібрів. Російські наманці застосували біля Троїцького. Під ворожим вогнем опинилися також Новоолександрівка, Кримська і Луганська. А на Донеччині з великого калібру окупанти били по околицях Кам'янки і Широкиного. Вогнем у відповідь нашим бійцям довелося стримувати атаки ворога поблизу Водяного, Павлополя і двічі біля Авдіївки. Детальніше про ситуацію на фронті Геннадій Вівденко. Звичайний будній день. Менше 100 метрів, теж сказати не можу. У передмістях Авдіївки бої не припиняються. Окрім постійного вогневого тиску, ворог намагається влаштувати ще й підступні піхотні вилазки. Працюють пулемети, кидають гранату, або вога можуть вистрілити. Как бы стараються забросити сюди, к нам поближе. Поки безуспішно. Може, 25-30 метрів підходять. Впереді руїни, здання завалені, багато камней. Ось вони. Між камнями. Є деякі місця, де намагаються підкопатися. Піхотні атаки окупантів тривають як за годинником – з 8 вечора до 2 ночі. Реакція армійців вже відпрацьована. Гасять вилазки прицільним вогнем. Та ну безсмислено. Зачем тратити боєприпаси? Ну, як би. Ми працюємо наверняка. Найгарячіше зараз на Луганщині. Противник активно застосовує бронетехніку. Постійно в роботі ворожі танки і БМП. Не стихає і щоденна канонада великокаліберної артилерії. Вони активізувалися буквально, ну, обстріли були постійно, але так, щоб в денний час, в вечірній час, це останні три дні постійно, ви знаєте, жилі квартали попасні зачепило їхніми обстрілами. Майже на кожен обстріл наші військові відповідають адекватно, але виключно із дозволеної зброї. Ми готові до будь-якого розвитку подій з їхнього боку. Будь-які наказки віддадуть військові Збройних сил України і нашої частини, зокрема, готові виконати. Це наша українська земля. Якщо раніше були якісь сумніви, то зараз вона настільки полита українською кров'ю, що вона стала повністю на 200% українською. В Авдіївській промзоні один воїн внаслідок обстрілу отримав бойову травму. З відповіддю армійці не забарилися. Десантники на промці вміють діяти вчасно і професійно. На війні, так на війні. Геннадій Вівденко, Сергій Дубінін, Анатолій Воробєй. Новини телеканал «Інтер» із Луганської та Донецької областей. У Білорусі затримали директора донецького підприємства завод обважнювачів Олександра Скибу. Інформацію підтвердили в українському МЗС. Скиба прилетів до Мінська 15 листопада на ділові переговори. Через день він телефоном повідомив дружині, що його затримали білоруські спецслужби. Чому, поки що невідомо. Ну, а напередодні у Мінську затримали ще одного українця, журналіста українського радіо Павла Шаройка. Його звинувачують у шпигунстві. Є новини і про іншого нашого співвітчизника, затриманого в Мінську Павла Гриба. До хлопця, якого тримають у Краснодарському СІЗО, пустили українського консула. Про це повідомив його батько. Зустріч тривала лише 7 хвилин. За такий короткий час дізнатися вдалося небагато. За словами дипломата, Павло виглядає погано. Усе його обличчя у виразках. Хлопцеві заборонили спілкуватися рідною мовою і брати в консула ліки. Нагадаю, Павла Гриба затримали у серпні на території Білорусі, а потім доправили до Росії. Там його звинувачують у тероризмі. І ще одному заручникові Росії, українському журналісту Романові Сущенку, загрожує 20 років в'язниці. Про це написав його адвокат Марк Фейгін у Твіттері. Зараз Сущенко перебуває у московському СІЗО. Щоб підтримати Романа, до Росії прилетіли його дружина і дочка. Судовий процес над ним розпочнеться за 2 місяці. Співробітники ФСБ затримали українського кореспондента понад рік тому у Москві. Його звинуватили у шпигунстві на користь української розвідки.
Відсьогодні Генеральна прокуратура більше не має права починати розслідування. Цю функцію має виконувати Державне бюро розслідування. Відомство розглядатиме злочини, скоєні міністрами, високопосадовцями, членами ЦВК, депутатами, суддями чи правоохоронцями. Сьогодні набирають чинності нові положення Кримінально-процесуального кодексу. Але оскільки бюро ще не функціонує, а ГПУ вже не має повноважень, то розслідування таких злочинів зараз фактично заблоковане. Керівництво ДБР відбиралося конкурсною комісією більше півтора року. Мені здається, коментарі тут зайві. Діючий закон передбачив процедуру підбору штату, який теж може затягнутися щонайменше на рік. Знаю, що депутати пропонують дещо підкоригувати цей механізм, зробити його таким самим, як набір в НАБУ і САП свій час. Тобто керівники обрали на конкурсі, а вони вже набирають собі підлеглих. Мені здається, це було б корисно з тим, щоб НАБУ, щоб ДБР запрацювало, принаймні, за півроку. Взяти під варту начальника Харківського університету повітряних сил генерал-майора Андрія Лімпієва вимагає військова прокуратура Харківського гарнізону. Керівника військового вишу підозрюють у розтраті майже 2,5 мільйонів гривень під час закупівлі пального. Більше розповість Світлана Шикера. Підтримати заарештованого генерала Олімпієва з'їхалося досить багато колег військових. Усі вони одностайно заявляють про високу професійність затриманого. Це найпорядочний чоловік, який підняв нашу авіацію, нашу українську авіацію, на такий рівень, якого не було за останні 20 років. Олімпієва підозрюють у розтраті майже 2,5 мільйонів гривень під час закупівлі пального 2016 року. Прокурор просить призначити тримання під вартою із заставою і застерігає, затриманий може втекти. У нього є родичі в Росії, а на 19 листопада нібито був заброньований авіаквиток до Мінська. Враховуючи вищевикладене, вважаю за необхідне призначити Олімпієву розмір застави в розмірі 2000 прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Не відлучатися з міста Харків без дозволу слідчого. Носити електронний засіб контролю. Здати до прокуратури гарнізону закордонний паспорт та паспорт громадянина України. Доки триває суд, журналістам відчиняють двері їдальні університету повітряних сил. У суботу військовий прокурор Анатолій Матіос опублікував на своїй сторінці у Фейсбуці фото, де в тарілках курсантів, майбутніх військових льотчиків, таргани та хробаки. У військовому виші детально вивчили ці фото. Запевняють, це фальсифікація. Не може бути таракан, навіть якщо на нього подивитися, якщо він пройшов термічну обробку в каші, казани. Ми зараз покажемо казани, де на 250 кілограм готується. І щоб тарган з вусиками, з лапками лишився, тому що каша вариться, ви всі також хазяйки, вариться, вона помішується. Представник фірми, яка готує обіди для військових, каже, з квітня, відколи вони тут працюють, не можуть позбавитися тарганів. Ми їх витравлюємо, вони тікають вниз, там є вода. І є інкубаційний період, 21 день. Ті яйця, які вони таргани закладають, вони нікуди не діваються. Вони, то, що ми їм потравимо, вони не погибають. Ми прибули до їдальні, коли там саме закінчували готувати обід. Каша соняна і макарони під ними. І ось вони, таргани. Одного розчавленого ми побачили в їдальні, а цього живого на підлозі в кухні. Курсанти не скаржаться, кажуть, годують добре. Сам начальник університету повітряних сил заявляє, і таргани в тарілках, і звинувачення в розтраті – це спроби військової прокуратури звести особисті рахунки. Світлана Шикера, Олександр Яновський, новини телеканал Інтер, Харків. Чергове судове засідання щодо пожежі в одеському таборі «Вікторія». Прокуратура подала апеляцію на рішення Приморського суду Одеси, який відпустив директора дитячого табору під заставу. Але слухання так і не відбулися. Петро Саркісян, підозрюваний у порушенні правил пожежної безпеки, перебуває в лікарні і на засідання не з'явився. Тож розгляд справи перенесли на 27 листопада. У прокуратурі кажуть, директор може впливати на постраждалих і свідків, або ж взагалі втекти, тож вимагають для нього утримання під вартою. Нами перевірено вже, та буде перевірятися в подальшому його стан здоров'я. Ми знаємо, де він знаходиться, допитані лікарі. Ми вважаємо, що ми мали можливість розглянути це клопотання за участю захисників, але суддя вирішив перенести засідання. Я бажаю йому скорішого видужання та поміщення туди, де він повинен перебувати.
Раніше суд звільнив з-під варти ще одну підозрювану – колишню заступницю мера Зінаїду Цвірінько. Вона вийшла під особисте зобов'язання. А ще до того на поруки народним депутатам відпустили виховательку табору Наталю Янчик, яка відповідала за протипожежну безпеку. Нагадаю, трагедія в таборі «Вікторія» сталася 15 вересня вночі. Двоповерховий дерев'яний корпус, де було близько 50 дітей, згорів ущент. Загинули три дівчинки – 8, 9 і 12 років. Стрілянина у Дніпрі. Вночі чоловік з рушниці розстріляв людей на автостоянці біля супермаркету в індустріальному районі. Четверо чоловіків поранені, їх доправили до лікарні, один з них у тяжкому стані. Постраждалі розповіли, що вони пили каву біля автомобіля, коли до них під'їхала іномарка. З неї вийшов чоловік у балаклаві і відкрив вогонь. Зараз нападника розшукують правоохоронці. У поліції справу кваліфікували як замах на вбивство. З місця пригоди вилучено близько 12 гільз калібру 12 мм. Саме з чого стріляв, це буде вже досліджено на експертизах. Поліція відпрацьовує всі можливі версії стосовно того, чи були люди знайомі. Цю інформацію підтвердити не можу, бо особа підозрюваного знаходилась в балаклаві. Хто він може бути постраждалим, невідомо. Неспокійними видалися вихідні і для буковинських прикордонників. Там теж лунали постріли. Що сталося? Ольга Паламарюк розповість. Близько опівночі прикордонники почули підозрілі звуки. Мікроавтобус на шаленій швидкості мчав просто на їхню бригаду. Машина влетіла в захисний шлагбаум. Збиває шлагбаум, наїжджає на прикордонну інфраструктуру та здійснює два оберти в повітрі. Сам транспортний засіб після чого лягає на бокову сторону. Водій, слава Богу, живий. Водій був на підпитку. Його крові виявили понад 2 проміли алкоголю. Чим молодикові не догодив пропускний шлагбаум, пояснити так і не зміг. Як і те, що робив на українсько-молдовському кордоні опівночі. На чоловіка склали адмінпротокол за спробу незаконного перетину держкордону і передали правоохоронцям. А от щоб зупинити інших порушників, прикордонникам відділу Черепківка довелося навіть застосовувати зброю. Троє чоловіків посеред ночі намагалися переправити до сусідньої Румунії цигарки та, побачивши прикордонників, почали тікати. Зазвичай вони себе почувають вільно. Ну, вже коли Феміда наступає на п'яте, то вже зовсім інше ставлення, зовсім інша поведінка. Зазвичай контрабандисти перевозять тютюн у бензобаках, прошивках автомобілів і навіть переносять на собі, кажуть прикордонники. Оце буквально півгодини назад правоохоронці румунські мені скинули про затримання великої партії, не 200 пачок, тут йде мова про 50 коробок, от навіть координати, де воно було затримано. Це напроти, Верхньопетровецьке лісництво, знову таки в час, як каже, переривах з розкладанням лісу, перекидують контрабанду. За підрахунками активістів, щомісяця лише з Чернівецької області за кордон перевозять близько 30 тисяч ящиків цигарок. Сума виручки від такої діяльності сягає десятків мільйонів доларів. Це мільйони, це якщо розібратися по 32 тисячі ящиків. Я не знаю, десь, мені кажеться, більше, ніж 10 мільйонів доларів, а то навіть євро. І прикордонники, активісти кажуть, контрабанда процвітатиме, доки на законодавчому рівні не посилять відповідальність за цей злочин. Мізерні штрафи порушників не лякають, адже виторг з однієї партії цілком покриває всі витрати. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал «Інтер», Чернівці. Шоста частина київських багатоквартирних будинків непридатна для проживання. Такі цифри наводять у Мінрегіонів. Цього року одному із символів радянської епохи, хрущівкам, виповнюється 60. А це означає, що термін їхньої експлуатації добіг кінця. А в деяких будинках жити навіть небезпечно. Тож зносити чи ремонтувати сьогодні міркували чиновники. Що вирішили, Поліна Спасенко знає. Чуєте, пішло ванідло яке. Оце наш грибок преславутий, який убиває імунну систему. Найскандальніша п'ятиповерхівка Києва. Будинок-убивця, як його називають самі мешканці. У цих стінах 39 видів грибка. Оце аспергілій снігер, оцей грибочок, який бронхолегенева система. У Марії Степанівни бронхіальна астма, в її чоловіка рак легень. А ось діагнози сусідів. Це папка захворюваності і смертей. Гепатит, сахарний діабет,
онку. У 15-річної Наді грибок знайшли навіть у кістках. Лопнула кость і витікали грибки. Очень-очень сильно боліла, тому що мишці розпирала сама ця кость. Ані ремонти, ані дезінфекції грибок не беруть. Єдиний вихід – знищити його разом з будинком, переконані мешканці. От тільки іти їм нікуди. Понад 10 років вимагають у міської влади нового житла. Торік у КМДА пообіцяли таки побудувати нові оселі, а дім вбивцю знести. Легче знести, а при цьому построїти для цього стартовий дом, куди жильці в таких домах відселяються на період якогось часу до постройки нового здання на знесеній території. При цьому це будуть здання, які з більш широкими квадратними метрами, з більшими квадратними метрами, з повноцінними кухнями, відповідаючи нормативам всім. Нещодавно в ЗМІ з'явилася інформація, що в столиці збираються знести майже 3 тисячі старих будинків. Втім, це не відповідає дійсності. Скільки зносити, а скільки ремонтувати, в КМДА вирішать індивідуально для кожного дому. Доручено Київській міській держадміністрації розробити програму, яким чином Київ буде проводити реновацію. По-перше, провести інвентаризацію всіх цих будинків. На сьогоднішній день, за нашою інформацією, в місті Києві їх близько 2 тисяч. Головні питання – куди відселяти людей і скільки жилплощі давати сім'ям? Адже махінацій з боку мешканців вистачає. Такий досвід у столиці уже був. Чутка проходить, що якийсь квартал будуть реконструювати, тут же йде маса розлучень, чоловіки з жінками розлучаються. В надії на те, що в наступному вони отримують 2 квартири замість одної. В принципі, законодавець повинен дати чітку відповідь, який коефіцієнт обміну. Зараз мешканців переселяють у Дніпровському районі столиці. Процес триває уже 8 років. Чиновники не можуть домогтися згоди усіх сімей. В КМДА пропонують внести зміни в закон і відселяти, якщо згодні, принаймні 75% мешканців. Поліна Спасенко, Микита Ісайко, Вадим Свірідонов, новини, телеканал Інтер. Президент у Дніпрі вшанував пам'ять загиблих героїв Революції Гідності і бійців АТО. Петро Порошенко вручив ключі від квартир українським військовим, взяв участь у відкритті відремонтованого педіатричного центру і перевірив виконання дорожніх робіт на кільцеві Дніпра. Глава держави відзначив, що Україна на 15% виконала угоду щодо асоціації між Україною і ЄС. З 1 вересня поточного року угода про асоціацію була ратифікована всіма країнами-членами Європейського Союзу, незважаючи на будь-які референдуми під російським впливом. Ми це зробили. Ми переконали і перемогли. Це означає, що ту першу ключову вимогу, яка вивела на протести мільйони і мільйони людей, ми з вами виконали. Політична криза в Німеччині. Християнські демократи, зелені ліберали не змогли домовитися про формування правлячої коаліції. Чому і що далі? Уряд меншості чи нові вибори? Розповідає Тетяна Логунова. Ангела Меркель обіцяла до Різдва підписати коаліційну угоду та сформувати новий уряд. Тепер канцлерові доведеться змінити свої плани. Переговори християнських демократів, лібералів та зелених з тріском провалилися. Коаліції не буде. І добре, якщо до Різдва німецьким політикам вдасться знайти вихід з політичної кризи, у якій опинилася країна. Компроміси потенційні коаліціанти шукали більше місяця. Суперечностей було чимало, починаючи з клімату і закінчуючи міграційною політикою. Лідери партії постійно встановлювали дедлайни і постійно їх порушували. Сьогодні ж вночі стало зрозуміло, коаліції не буде. З переговорів несподівано вийшли вільні демократи. Після кількох тижнів переговорів у нас є документ, повний суперечностей, відкритих питань і конфліктів інтересів. Ми не хочемо нести за нього відповідальність і вважаємо, що багато його пунктів зашкодять країні. Ми не станемо підводити своїх виборців, підтримуючи політику, у якій не впевнені. Краще не керувати, ніж керувати погано. До побачення. Що стало причиною такої витівки, принциповість лібералів чи їхні політичні амбіції, не зрозуміли навіть партнери по переговорах.
Ми вважаємо, що були на правильному шляху і близькі до згоди. Але тепер потрібно добре задуматися, що буде далі з Німеччиною. І я, як чинний канцлер, обіцяю зробити все, щоб ефективно керувати країною в ці важкі тижні. Я хочу підкреслити, ми могли дійти порозуміння. Ми були готові йти на компроміси, навіть переступаючи свої больові пороги. Але це мали робити всі сторони. Одна з партій виявилася не готовою. Тепер в Ангели Меркель мало простору для політичних маневрів. Вона може спробувати знову створити велику коаліцію з соціал-демократами або сформувати уряд меншості. Але обидва варіанти малоймовірні. Ездеків таку коаліцію не хочуть. Ну а уряду меншості буде дуже складно приймати будь-які рішення. Тож, схоже, у канцлера залишається єдиний третій варіант – нові парламентські вибори. Тетяна Логунова, Павло Лисенко. Новини. Німецьке бюро телеканалу «Інтер». Ізраїль планує депортувати 40 тисяч африканських біженців. Про це на засіданні уряду заявив прем'єр-міністр Беньямін Нетаньяху. Чимало нелегалів оселилися в бідних районах на півдні Тель-Авіва. Між ними і місцевими жителями час від часу виникають сутички. Раніше вже депортували майже 20 тисяч африканців. А щоб припинити потік нових нелегалів, звели загорожі на кордоні з Єгиптом. Тепер же біженців примусово відправлять до третіх країн. А протягом кількох місяців закриють тимчасовий табір у пустелі Негев. В ООН вже висловили з цього приводу глибоке занепокоєння. І про інші події у світі далі в короткому огляді. У південній частині Атлантичного океану п'яту добу шукають зниклу субмарину. На судні аргентинських військово-морських сил перебувають 44 члени екіпажу. До пошуків залучили флот, авіацію та навіть літак НАСА. На думку рятувальників, зв'язок із субмариною зник через перебої електрики на судні. Щоправда, екіпаж 7 разів намагався вийти на контакт. Наразі фахівці встановлюють точні координати цього сигналу. 20 людей загинули внаслідок нищівної повені в передмісті Афін. Ще двоє зникли безвісти. Найбільших руйнувань зазнали міста Мандра та Неаперамос через несправну систему відведення стічних вод. Там стихія залишила без даху над головою десятки людей і зруйнувала інфраструктуру. Зливи та потужний вітер не вщухають уже понад тиждень. У центрі Нью-Йорка посеред вулиці впали будівельні риштування. Під завалами опинилися п'ятеро людей. Їх врятували перехожі, які кинулися розбирати дерев'яні конструкції. Постраждалих з незначними травмами доправили до лікарні. Риштування обвалилося через сильні пориви вітру. Некероване судно та тіло чоловіка поруч у воді знайшли біля берегів Каліфорнії. Порожній моторний човен намотував коло у затоці півмісяця. Під час рятувальної операції встановили, на борту був ще один пасажир. Його досі шукають у прибережних водах. Чому чоловіки опинилися за бортом, поки що невідомо. 15 людей травмувалися через аварію в парку розваг у Бангкоку. Там на повній швидкості з каруселі відірвалося 8 візків із пасажирами. Потім впав і сам каркас атракціону, який мав форму гігантського восьминога. Поліція допитала працівників парку та очевидців. За попередньою версією, карусель вийшла з ладу через перевантаження. Спільний платиновий ювілей святкує британське королівське подружжя. Королева Єлизавета і принц Філіп стали першою монаршою парою, що відзначає 70-літні роковини від дня весілля. В чому запорука успіху шлюбу, які перешкоди довелося долати подружжю, з Лондона Світлана Чернецька. Як і 70 років тому, дзвони Вестмінстерського аббатства лунають на честь королівської пари. Тут обвінчалися 21-літня принцеса Єлизавета та 26-річний принц Філіп. Це було весілля століття і перша королівська подія, яку транслювали наживо по телебаченню та радіо. Тоді в країні панувала повоєнна бідність, тож масштабним святкуванням вирішили підняти настрій вірнопідданих. На весілля виділили чи не останні гроші з бюджету. Молодята стали символом нового життя. Вона молода та впевнена, спадкоємиця престолу. Він вродливий та високий моряк блакитної крові. Філіпові довелося не лише відмовитися від титулу принца грецького та датського, але й від військової кар'єри та особистих амбіцій. Принц був для неї кам'яною опорою, коли вона посіла трон, адже вони одружилися до того, як Єлизавета стала королевою. І смерть її батька, короля, була для них несподіванкою. Відтоді він відступив у тінь, пожертвував, по суті, своїм життям заради неї.
Нерідко принц потрапляв на перші сторінки світової преси через нічні гуляння з друзями та час, проведений у товаристві привабливих жінок. Філіп залишав дружину на кілька місяців на рік для морських подорожей з товаришами. А коли дружина була вагітна первістком, його звинуватили в романі з артисткою Вест-Енда. Через плітки про зв'язки з іншими жінками королеві навіть довелося видавати заяву, що вони не розлучаються. Я думаю, що в їхньому шлюбі дуже важливо, що принц Філіп не з тих, хто мовчатиме, якщо йому щось не подобається. У нього завжди є своя думка. І, по суті, він єдина людина, яка відверто каже королеві, коли вважає якусь ідею безглуздою. Причому в таких випадках слів він не добирає. Попри все, вони з такою ж ніжністю, як і 70 років тому, дивляться одне на одного. А свій ювілей святкують вечерею у Віндзорському замку, куди запросили всю велику родину та близьких друзів. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, Британське бюро телеканалу «Інтер». Теплого вечора у товаристві рідних та друзів бажаю вам сьогодні. У 20-й компанію вам складе і команда «Подробиця». Я прощаюся до завтра. На все добре.